Наречений у військовій формі, його обраниця у вишиванці. Роман і Ольга заходять до зали під марш Мендельсона. 36-річні львів'яни одружуються у Кропивницькому. Тому прийміть це свідоцтво про шлюб як перший та найдорожчий документ у вашій сім'ї. Ще кілька годин тому Ольга навіть не думала, що нині стане законною дружиною. Вона приїхала зі Львова до Кропивницького зустрітися з коханим. Після поранення в боях на Миколаївщині Роман тут лікується. Я взагалі надіяла, що він приїде на лікування до Львова, додому. Але не відпустили його звідси, лишається тут, і я вирішила приїхати сюди. Вони планували весілля після війни, але чоловік не схотів відкладати. Ми подумали, я вирішив. Кропивницькі волонтери допомогли нареченому організувати сюрприз. Взяли рушники, взяли іконки, взяли хліб. Ну, як батьки вже, нічого не казавши, пішли в перукарню, повели її. Кожен крок сюрприз. Саме сюрприз, кожен крок. Хочеться, щоб вони в подальшому відчули наше тепло, які кропивничани наші добрі. Свідками на весіллі стали побратим нареченого і волонтерка. Їм про важливу місію сказали вранці. До 10 часов я не знав. Він сказав, я тебе жду в 12 часов тут. Він навіть мені не казав, що я буду шафером. А що вагатися? Треба б вам розписати те, щоб пара була. Побратися армійці під час воєнного стану можуть швидко і без попередніх домовленостей. А Романа й Ольгу розписали у неприймальний день. Вони подають заявку, він показує повідомлення про те, що він перебуває на бойових діях, і одружуємо молодих. Можливо, навіть за півгодини. Ноги перестали трястись. А весільну подорож поїдете куди? Війна закінчиться і поїдемо в Крим. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN.